Прошу вас, принаймні поважний номер 420-150-30-22-400-513 від 28.10.2015 за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3-47 Кримінального кодексу України, закрити у зв'язку з зміною обстановки. З мене знімається, чи я після цього залишаюся, так як то винувати, що я залишив частину, чи ні? Кримінальне провадження відносно вас закривається, ви вважаєтесь несудимим і звільняєтесь з кримінальної відповідальності. Я хочу ще перенести засідання на другий раз, ще подумати. Суд ухвалив оголосити перерву в судовому засіданні для надання можливості обвинуваченому з'ясувати її стороні захисту, з'ясувати свою позицію з приводу заявленого клопотання, після чого розгляд даного кримінального провадження буде продовжено. Звичайно, він теж уже так морально важко йому їздити. В нього за час АТО, поки він був, дружина захворіла на важку хворобу, зараз отримала інвалідність, і, звичайно, йому, фактично переступати через себе, казати, що він дає згоду на закриття справи, досить таки важко, бо йому там він на сході чесно відвоював. Загалом справи по кримінальні провадження по 51-й бригаді, які були масово відкриті по бійцям, яких було там близько тисячі, грубо кажучи, вони всі припинені. За дорученням генерального прокурора Юрія Луценка. З приводу загалом справи, залишилась на справа Олександра Хваса і залишилась справа по 22 бійцям.